Щойно закінчилась комендантська година, представники громади Черкас прийшли до храму і зайшли всередину. Старший військовий капелан отець Назарій пояснює, де окупували територію Свято-Михайлівського собору від Російської православної церкви, яка називає себе Українською церквою. Ми здійснили Божу волю, звільнили, і тепер цей храм вільний від російської окупаційної церкви. В цьому храмі знову буде лунати молитва за українського воїна, за нашу перемогу над російським агресором. А не так, як тут було, що молилися патріарху Кирилу і закликали сюди руський мір. Люди чергують за закритими ворітьми на території собору. З іншого боку – віряни Української православної церкви Московського патріархату. О 8-й годині до храму приїхав керівник єпархії УПЦ МП митрополит Феодосій. Ви тут знаходитеся? Є підстави? Віряни Української православної церкви на чолі із митрополитом Феодосієм вриваються на територію собору. Між представниками двох релігійних громад розпочинається сутичка. Ми наш собор не віддамо. Ми всі постраждаємо тут, але наш собор не віддамо. Відзовіть своїх, якщо вони військові, то військових, якщо вони ряжені, то ряжені. Щоб нікого тут не було. Собор ми будемо відстоювати. Заберіть, підріть свої руки від громадян України. Сутички тривали до 12-ї години. Опісля представникам Православної церкви України вдалося потрапити у середину храму. Віряни УПЦ на чолі з митрополитом Феодосієм покинули територію. Потім парафіяни Православної церкви України разом із владикою Іоанном та двома десятками священників провели першу спільну молитву українською у Свято-Михайлівському соборі. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Пані Ольга раніше відвідувала Свято-Троїцький кафедральний собор. Тепер, каже, на службу ходитиме сюди. На її думку, іншого варіанту, ніж повернути церкву силою, не було. Яким іншим шляхом можна було прийти до такого? Хай він тяжкий, але ж правда на нашій стороні. 80-річна парафіянка Марія Антонівна перехід собору до Православної церкви України не підтримує. Ходити сюди на служби більше не буде. Каже, молитви українською їй не подобаються. Це не переход був, а це убійство було. Це убійство, доча. Ну, мене взяли такого, що запах був, і от потягнули, кидоснули. Ну, зачем оце мене бісить теж, що російська? Ну, яка вона російська? Ми ж читали це все одне. Ми ж не ка**ни молимося. Ми ж молимося Господу Богу. Дивіться, Ісус Христос, Він один у мирі, у світі. Як пояснив Суспільному митрополит Черкаський та Чигиринський владика Іоанн, перехід громади до Православної церкви України відбувся цьогоріч, 12 червня. І нині храм належить ПЦУ. Громада УПЦ не зареєстрована за цією адресою і втратила майнові права. Також є розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації із підписом керівника Ігоря Табурця про передачу собору громаді ПЦУ 5 липня. Сюди призначено штат із 4 священиків. Троє із них є військові капелани нашого гарнізону і один цивільний священик. В цьому соборі будуть чергувати священики єпархії теж. Поки йде війна, військові капелани не зможуть активно і регулярно приймати участь в житті собору, тому буде ось такий мікс, так би мовити, присутності. Як розповів Суспільному керівник обласної екстренки Ігор Фесун, під час сутичок 14 осіб медики оглянули амбулаторно, ще 12 шпиталізували. Основне – це було опіки слизових оболонок перцовими балонами, було декілька переломів. Пацієнти всім надана адекватна допомога, доставлені в лікувальний заклад. До нас зверталися люди. Люди з одного боку, з іншого. Це люди і це українці. Наша задача – надавати допомогу. Нагадаємо, 23 жовтня відбудеться засідання у справі митрополита, якому 20 лютого 2023 року повідомили три підозри – за розпалювання міжрелігійної ворожнечі та заперечення збройної агресії Російської Федерації.
Із 12 квітня він перебував під цілодобовим домашнім арештом, а з 20 грудня – під нічним домашнім арештом. Четверту підозру митрополит Феодосій отримав 23 лютого цього року. Його звинуватили у підривній діяльності проти України. 19 червня чоловік отримав п'яту підозру щодо розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Із 2 вересня він перебуває під нічним домашнім арештом. Марія Гаврилян, Тетяна Зозуля, Анна Іщенко, Федір Коцаба, Максим Шевченко. Суспільне новини Черкаси.